Наприкінці 2019 року, відповідно до розпоряджень голови Закарпатської ОДА, управлінням соціального захисту населення Виноградівської районної державної адміністрації було виділено 1 697 355 гривень та 637 794 гривні для виплати грошової компенсації з метою придбання житлових приміщень семи особам з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у тому числі для однієї особи з інвалідністю. З них двоє осіб уже придбали собі житлові приміщення на загальну суму 637 794 гривні. Про це повідомили на сайті Виноградівської РДА. Однією із щасливець стала Наталія Самотєйкіна. Якщо чесно, я давно мріяла мати своє житло. Довго збирала гроші для цього, але завжди не вистачало. І тут такий випадок, що держава надіслала мені лист, якому я можу отримати гроші на цю квартиру. Трикімнатну квартиру в одному із мікрорайонів Виноградова Наталія придбала нещодавно. Зараз вона потрохи облаштовує житло. Дівчина, яка втратила батьків, перебувала на квартирному обліку з 2015 року. Вона довго не могла повірити у те, що отримала такий подарунок від держави. Якщо чесно, я не повірила в таке, що може статися, що мені держава дасть гроші на квартиру. Хочеться подякувати всім, хто допомагав мені в закупівлі цієї квартири, всіх, хто приклав до цього зусиль. Дякую вам гарно. До урочистої передачі квартири долучилися голова Виноградівської райдержадміністрації Василь Кіш, заступниця голови райдержадміністрації Єва Данич і начальниця управління соціального захисту населення Уляна Курташ. Дуже приємно бути тою частинкою, яка передала догляд і певну опіку від держави. Хотілося б, щоб це були не поодиночні, а випадки, а більше таких випадків. Я вас вітаю із цією подією. Я вам бажаю, щоб вам у цій квартирі було дуже уютно жити, щоб тут ця квартира скоро наповнилася дитячим сміхом, щоб у вас було багато дітей, щоб діти у вас жили радісно, у теплих умовах. Разом із ключами від нової квартири Наталія отримала і символічну ключницю у вигляді будиночка з прапором України, що завжди нагадуватиме дівчині про цінний подарунок від держави – власне житло.